Ця реформа двох частин состоїть – з осучаснення пенсій вже пенсіонерам і зміна умов призначення пенсій майбутнім пенсіонерам. Тому що стосується до покращення життя вже сьогодні наших пенсіонерів. Це 5,6 мільйона громадян будуть, і коли осучаснять пенсію, вони отримують підвищення в середньому 700 гривень. Так, у когось це буде 50 гривень, а у кого 3 тисячі гривень. І це будуть не чиновники, це будуть ті люди, які відпрацювали 40 і більше років, або 35 років, або 30 років, але була велика заробітна плата, і вони сплачували великі внески. Тобто принцип, якщо ти багато працюєш і сплачуєш внески, ти отримаєш більшу пенсію і раніше виходиш на пенсію. Якщо менше працюєш і менше сплачуєш, то пропорційно і отримаєш, і пізніше виходиш. І зараз таке правило буде і для таких пенсіонерів, які ще вже пенсіонери. Потім ще 600 тисяч пенсіонерів, які зараз працюють і отримують пенсію меншу на 15%, вони будуть з 1 жовтня, якщо ми проголосуємо за це, отримувати пенсію в повному обсязі. Потім ще 104 тисячі жінок, які вийшли на пенсію достроково. Пам'ятаєте реформу 2011 року, коли збільшили страховий стаж, і жінка, яка не мала такого страхового стажу і хотіла вийти на пенсію раніше, вона отримувала пенсію меншу, ніж би їй призначили, наприклад, 57 років, а вона вийшла в 55. Зараз справедливість буде встановлена і їм призначена буде пенсія така, яку вони заробили. Ще у нас є пенсіонери, які не мають на сьогоднішній день стажу, які 30 або 35 років для призначення пенсії, і їм була встановлена пенсія 949 гривень. Потім вона трошки змінювалась, але вона все рівно менша, ніж прожитковий мінімум. І тому з 1 жовтня вони всі будуть отримувати, а їх мільйон громадян, 1373 гривні, тобто прожитковий мінімум. Ще одна новина гарна, що для перерахунку пенсій і в тому числі для призначення пенсії новим пенсіонерам буде збільшений прожитковий мінімум для непрацездатних осіб не 1373, як попередньо було домовлено, а на 70 гривень збільшено, тобто 1473 для того, щоб фактичну інфляцію врахувати не 12%, а 15%, як вона складеться на кінець року. Тобто наші пенсіонери отримують дійсне підвищення, і це буде 10 мільйонів наших громадян з 11,700 тисяч мільйонів пенсіонерів, які сьогодні є. Що стосується страхового стажу, він збільшується, але ми покращимо умови, як підрахувати цей страховий стаж. Буде зарахована підприємницька діяльність. Буде зараховані всі, якщо жінка доглядала дітей до 6 років. Всі будуть зараховані навчання в вищих учбових закладах, аспірантури, докторантури. Тобто, і якщо людина служила в армії, їй теж буде зараховуватись. По 31 грудня 2017 року, незалежно від того, сплачували за неї внески з 2004 року або не сплачували. І це покращить все ж таки умови виходу на пенсії всім пенсіонерам. Індексація буде проводитись кожного року. І в 2019 році, і в 2020, і в 2021 вона буде здійснюватись автоматично. Для цього не потрібно буде рішення ні парламенту, ні уряду.